це буде сприяти тому, що діти в Україні будуть народжуватись здоровими, вчасно отримувати допомогу. Ми дамо ті критерії, які дозволять фахівцям на містах бути уважними і при якихось сумнівах направити цю дитину саме на наш консиліум. І щоб наші фахівці, наші експерти змогли детально обстежити різними інструментальними методами, лабораторними методами. Це є ініціатива Охматдиту. Різні за фахом фахівці об'єдналися заради одної мети – рятувати діточок. Ми будемо робити комплексний супровід вагітної від моменту постановки діагнозу проблеми у плода до виписки зі стаціонару. Кожна вагітна жінка сьогодні в групі ризику, незалежно від віку, від професії, незалежно від національності, від її вподобань, вона знаходиться в групі ризику повродженої патології у плода. Тому кожна вагітна не пізніше 11-12 тижнів вона повинна пройти консультацію генетика. Ми будемо мати можливість новонароджених діагностувати на більше ніж 20 орфанних захворювань. Всі ці заходи направлені на зменшення дитячої інвалідності в Україні, на покращення генофонду нашої нації. До нас звертаються вагітні жінки, яким запідозрена або діагностована у плодів аномалія або вада розвитку. Ми можемо прогнозувати, надавати прогнози щодо перебігу вагітності, рекомендації щодо ведення пологів, щодо і планувати свої дії для вчасного надання допомоги новонародженій дитині.